У Вінниці спустіли медичні приміщення. Колишні дитячі поліклініки на Козицького і космонавтів звільнились з початком реформування сфери охорони здоров'я. Тепер вони стали підрозділами міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Та звільнені комунальні площі без діла довго не простоюватимуть. Мер Володимир Гройсман запевняє, будівлі залишаться у власності Вінницької громади і з часом приноситимуть дохід. Для яких потреб використовуватимуть колишню дитячу поліклініку на Козицького, міськраді іще не визначились. Приміщення по Козицького – це дитяча поліклініка. Оскільки це приміщення є пам'яткою архітектури комунальної власності, воно не може бути не продано, нічого з ним не може відбуватись. Тому ми будемо думати над його використанням саме, напевно, в сфері, можливо, охорони здоров'я, розвинення послуг медицини, комунальної медицини міста, або в інших цілях саме на користь міста Вінниці. Натомість новоселів лікарняних кімнат в колишній третій дитячій поліклініці на Вишенці в департаменті охорони здоров'я вже знають. У них незабаром розпочнуться роботи по облаштуванню вже третього в місті прозорого офісу. З'єдналися колектив поліклініки першої клінічної лікарні і колектив дитячої поліклініки номер 3, яка була розташована в приміщенні по вулиці Космонавтів. Стосовно тої половини приміщення на вулиці Космонавтів, в адміністративній будівлі, яку займала дитяча поліклініка, там буде розташований прозорий офіс. Зараз туди вже, наскільки мені відомо, перебрався частково пенсійний фонд, а на першому-другому поверхах буде розташований прозорий офіс. Визначитись із використанням приміщення колишньої дитячої поліклініки на Козицького міськраді обіцяють за рік-два. А поки будівлю передали на баланс 14-го ЖЕКу, його працівники підтримуватимуть її життєздатний стан.